Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Восени низка тактичних поразок Росії в Україні та перехід стратегічної ініціативи на фронтах до української сторони змусила Путіна поспіхом реагувати, тож в кінці кінців Кремль повторно вдався до ядерного шантажу. Але логіки в заявах Москви жодної немає, і РФ просто вже нікуди далі піднімати свої ставки у військово-політичному протистоянні Києві та Заходу. Таку думку в коментарі видання «Телеграфу» висловив експерт із питань міжнародної безпеки Григорій Перепелиця, оцінюючи заяви глави Міноборони Росії Сергія Шойгу, який почав лякати колег із Франції, Туреччини, Великої Британії та США тим, що Україна нібито збирається застосувати брудну бомбу. Коли вони восени зрозуміли, що не стримають контрнаступ ЗСУ, росіяни й підняли рівень ескалації, масова мобілізація. А тепер і ВРФ бачить, що мобіків б'ють та громлять наші збройні сили. Що вони далі роблять? Наносять масовані удари по енергосистемі, по всій соціальній інфраструктурі, і наступний етап ескалації, якщо і це не спрацьовує, застосування зброї масового знищення. Чи в демонстративному плані, чи інформаційно, брудною бомбою. В принципі, це є попередження провідним геополітичним гравцям Європі і США про цю так звану ядерну бомбу, якої, як всі знають, України немає, розповів він. Експерт нагадав, що офіційний Київ навіть позбувся останніх 90 кілограм збагаченого урану, який знаходився в Україні з дослідницькими науковими цілями, але Путін говорить, що, мовляв, все рівно українці якимось чином розробили брудну бомбу без оприлюднення доказів та фактів, і вона, мовляв, нібито підірве її на своїй території. Хоча чому Україна має її на своїй території підривати, ніхто не може зрозуміти, продовжує експерт, але це буде, так би мовити, катастрофа і для сусідів, включаючи саму Росію. Проте ж це є таким чітким попередженням, що якраз саме Росія має намір це зробити, і тому вона звинувачує нас у тому, що сама планує зробити. Проте далі Путіну вже немає куди вище піднімати планку ескалації. Якщо він це зробить, то ніхто не буде боятися того, що застосування ядерної зброї Росією буде відбуватися, можливо, взагалі коли-небудь. У той же час Путін обіцяє західним країнам, що вони замерзнуть цієї зими. І вже за логікою Москви ЄС в результаті цього розколиться та нібито піде на всі забаганки Кремля. На страхах і побудована вся концепція шантажу чи залякування, у тому числі брудною бомбою. В рамках такої політики рівень погроз з боку РФ з початку війни проти України тільки зростає. Пам'ятаєте, він же багато нас залякував всім чи завгодно. Його перші вимоги, мовляв, якщо ви не капітулюєте, то ми застосуємо військово-технічні засоби, тобто широкомасштабну війну. А Захід в плані концепції стримування РФ заявив: як тільки ви окупуєте Україну, то ми застосуємо пекельні заходи. Але Путін не вірить, тому що концепція стримування Росії Заходом сьогодні також не працює, адже Путін не боїться ні Джо Байдена, ні США. Оскільки, якщо ми згадаємо питання війни в Сирії, коли Асад застосував хімічну зброю, тоді Барак Обама сказав, мовляв, що у разі повторного застосування ми введемо в Сирію американські війська. Була в черговий раз застосована хімічна зброя з Росії, і у Обами ніякої реакції. Вони РФ застосували втретє, і знову ніякої реакції. Дональд Трамп також повторив цей самий кейс. Розмахував крилатими ракетами. І що? Війська РФ просто не звертали увагу на його такі театральні ракетні удари по аеродрому, де базувались російські та сирійські літаки, аргументує Перепелиця. На думку експерта, Путін відтак зрозумів, що в принципі ніяких червоних ліній для нього немає, тому і зараз він активно погрожує світу і Україні ядерним шантажем. Адже Саліван, радник президента США з національної безпеки Джейк Саліван, заявив, що будуть катастрофічні наслідки, якщо Росія раптом застосує ядерну зброю, а Путін не вірить цьому. Він не вірить, що, як говорять деякі генерали, потопить Чорноморський флот РФ, не вірить, що американські війська вдарять по російській армії на території України. Якщо Байден боїться нам навіть ракети Атакамс надати і, мовляв, не дай Боже, ви стрільнете по Росії, то хто ж йому повірить, що тут висадяться американські війська? Ставить риторичне питання Перепелиця. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.